У Росії на параді цього року було втричі менше техніки, вп'ятеро менше авіації, ніж у 2021 році. Глядачі на цій Кресній площі побачили 61 одиницю техніки. Це менше навіть, ніж обіцяв Шойгу під час підготовки, бо він говорив, що буде 75. Ну і в останньому передвоєнному параді було 197 одиниць техніки, тобто бачимо, що набагато зменшилося її. Також уперше гвардійці перестали крокувати бруківкою, зато їхньою Червоною площею прийшли курсанти вищих навчальних закладів, представники військової поліції, Росгвардія, МНС, ну і, звісно, так звані герої так званої СВО. А чи можна говорити, що, по суті, це останній парад для Путіна, для Росії, тому що з кожним роком техніки все менше і людей все менше? Ну, що стосується парада Побєда, він завжди був для росіян такою, скажімо так, виставкою досягнення народного господарства. Там завжди були історичні зразки техніки, яка використовувалася Червоною армією. І там завжди намагалася презентувати все найсучасніше, тому що знали всі іноземні військові аташе, приходять з фотоапаратами, з відеокамерами для того, щоб фіксувати всі новинки радянського, пізніше російського військового промо. Так свого часу було з танком «Армата», який так і не пішов в серію через серйозні конструктивні недосконалості і надзвичайно високу ціну її виробництва. От, але свого часу ми пам'ятаємо, що противник презентував цей танк як сучасну дивозброю, яка вже найближчим часом надійде до Збройних сил Російської Федерації. Зараз противник остаточно відмовився від цього, і тому треба ставитися дуже уважно, скажімо так, і дуже обережно до будь-яких новинок, які противник презентує, тому що значна частина їх так і залишиться на рівні прототипів. Що стосується кількості техніки, ну, знаєте, от завжди є так звані парадні полки, які базуються в Московському воєнному окрузі, і їхня військова техніка використовується здебільшого саме для таких демонстративних цілей під час військових парадів. І через це їй ніколи не бракувало. Тобто вона не відправляється на фронт, і тому противник, ну, скажімо, не відчуває жодного дефіциту. Це різні типи техніки. Це та техніка, яка парадна, паркетна, і тому її завжди буде вдосталь для подібних видовищ. Вдосталь буде, мабуть, і ядерних погроз Путіна, тому що він пригрозив Заходу ядерною зброєю, зокрема, під час свого виступу на цьому так званому параді. І Інститут вивчення війни говорить, що ось такі погрози Кремля – це такий дипломатичний шантаж, аби контролювати постачання зброї Україні. Російські офіційні особи, ймовірно, проводять інформаційну операцію, використовують риторику про ядерну зброю, поєднану з російським ядерним навчанням, з метою залякати західних політиків і змусити їх відмовитися від додаткового постачання зброї в Україну. А ми очікуємо і знаємо, що зараз має піти потоком ця зброя від Сполучених Штатів Америки, від інших наших союзників. То чи можуть ці потоки перерватися, бо деякі країни насправді вразливі до таких заяв Кремля? Ну, ми прекрасно розуміємо, що, звичайно, противник проводить різноманітні ефективні інформаційно-психологічні спецоперації, в тому числі проти наших союзників. От, але на сьогоднішній день поріг вразливості наших союзників, він, скажімо так, є надзвичайно низьким. Тому що Росія багато використовувала, занадто зловживала погрозами, в тому числі ядерними. І якщо перша реакція була, ну, скажімо так, занадто гострою, то зараз вона притупилася, і ми бачимо, після останніх знову чергових заяв про позачергові навчання ядерних тактичних сил, які проводила Росія спільно з Білорусією, реакція була надзвичайно спокійною і врівноваженою. Це неминучий наслідок того, що противник дуже довго лякав ядерною дубиною, і це стосується в тому числі інших сучасних типів озброєнь, особливо після того, коли над Україною були збиті надсучасні російські аеробалістичні ракети «Кінжал», а також зброя, яка представлялася ледь не Вундерваффе під назвою ракета «Цирком». От, ну і от ми бачимо, що за повідомленнями ЗМІ, дві таких ракети були збиті, і вони були скеровані, знову ж таки, про це писали медіа, нібито в бік штаб-квартири Служби безпеки України. Тому зараз у Путіна насправді немає чим здивувати, і цим пояснюється, ще раз повторю, більш ніж врівноважена реакція на будь-які їхні погрози застосувати той чи інший тип озброєнь. Коли крайній раз прес-лакаше російського МЗС Марія Захарова погрожувала ударами по Лондону і Брюсселю,
Я взагалі не пам'ятаю, щоб хтось на це взагалі відреагував. Там перед тим, коли ще був прем'єр-міністром Борис Джонсон, він ще там щось вмів і гостро відповісти, ну, в такому сатиричному ключі. А зараз абсолютно спокійна реакція, бо повна відсутність такої. Це найкращий показник того, що всі ці лякалки вже не працюють. Пане Тарасе, хочу вас запитати, чи може на ось ці ядерні погрози Кремля вплинути Сі Цзіньпін? Він 15-16 травня має зустрітися також із Путіним. Ну і ми пам'ятаємо, що насправді він не дуже зацікавлений у розв'язанні цієї ядерної війни і максимально спонукає Кремль відмовитися від цього. Ну, ви знаєте, що попри, скажімо так, серйозні очікування того, що на позицію Кремля можуть вплинути треті країни, в першу чергу йшлося, звичайно, про Китай, от позиція Кремля залишається, ну, фактично незмінною. Більше того, ознак того, що Путін готовий найближчим часом розпочати мирні переговори, взагалі немає. От ознакою цього, того, що росіяни будуть зривати будь-який мирний процес, стали надзусилля, які почала вживати Росія для зриву саміту міру в Швейцарії, який відбуватиметься 15-16 червня. Також з цією метою президент України Зеленський і його попередник Порошенко були внесені в базу розшукуваних в Російській Федерації. Це свідомий крок для того, щоб показати, мовляв, нам немає з ким вести переговори, ні в нинішній владі, ні навіть в попередній, тому що вони просто розшуковані злочинці для нас, росіян. Вже, до речі, пишуть, начебто зникли вони з цієї бази, і Порошенко, і Зеленський. Я би до цього ставився дуже обережно. От я теж цю інформацію в себе розмістив в телеграм-каналі. Знову ж таки, причин декілька. Ну, наприклад, від банального, запит на розшук можна просто тимчасово приховати і зняти його. Або, ну, більш серйозний варіант, щоб вони могли взагалі бути зняті з розшуку. Тоді для цього мають бути вагомі дуже серйозні підстави. Ми всі, безперечно, виходимо з того, що за результатами європейського турне китайського лідера Сі Цзіньпіна можливі зміни. Зміни, в першу чергу, в тій частині, що Китай буде змушувати Росію до Олімпійського перемир'я, як закликав президент Франції Еммануель Макрон. Йдеться про те, що разом з початком Паризьких Олімпійських літніх ігор пропонується припинити всі військові конфлікти в світі. Не тільки у російсько-українські, але й інші. От. І тому війна може бути зупинена, в першу чергу, під цим соусом. Чи це справді так, чи Путін, скажімо так, свідомо дав команду зняти Зеленського з розшуку, як сигнал того, що він готовий до переговорів чи до перемир'я, невідомо, але довіряти, як ми знаємо, цим персонажам в Кремлі ми точно не можемо. Наші українські дрони встановили історичний рекорд, коли СБУ вдарила по НПЗ у Башкирії за 1500 кілометрів. Пряма відстань від України до Москви, ну, десь приблизно 500 кілометрів. То чи можна прогнозувати, що Москві, по суті, треба підготуватися, чи вони і так вже давно там готові? Я думаю, пані Анастасія, вони вже давно зрозуміли, що війна для них не закінчиться добре, що цей процес буде для них надзвичайно важким і складним. Про це, до речі, нещодавно казав колишній віце-прем'єр і колишній керівник, значить, всіх космічних програм Рогозін, який несподівано заявив, що війна буде дуже тривалою і ціна буде дуже надзвичайно високою для російських окупантів. І нинішній парад Побєди у них проходить в буквальному сенсі зі сльозами на очах, тому що Росія на сьогоднішній день, через два роки з чимось після початку повного масштабного вторгнення, не може досягти поставлених цілей. От вона їх тільки декларує, обіцяє їх виконати, але все ще тільки залишається на рівні декларації. Зеленський каже, Україна зупинить наступ Росії після отримання нових партій зброї. І за нашою інформацією, у росіян не все так добре, як вони вважали. Ну, тобто, я впевнена, що дійсно наша розвідка ознайомлена там з планами окупантів і готує теж якісь сюрпризи. Так, я в цьому абсолютно впевнений. Ні ви, ні я, ми не посвячені в ці плани. Я завжди кажу на тому, що воєнні плани і операції, вони завжди потребують тиші. От, я думаю, що ми маємо всі підстави довіряти сьогодні і українським силам оборони, і українським збройним силам, і українській воєнній розвідці, і ГУРМО, і Служби безпеки України, які більш ніж ефективно працюють стосовно зриву планів противника. І ми прекрасно розуміємо, що велика частина планів
наступальних операцій противника, була зірвана протягом всіх 2 років після початку повномасштабного вторгнення. Неодноразово такі операції противник планував, але кожного разу вони, ну, тією чи іншою мірою не могли бути виконані до кінця, тому що задум противника ставав надбанням української розвідки. І ще раз повторю, всі військові плани вимагають тиші, побажаємо нашим спецслужбам і далі виконувати настільки ж ефективно свої функції. Валерій Залужний офіційно став послом України у Британії. Чого, зокрема, ви очікуєте від такого призначення і чи може це якось вплинути на нашу допомогу від цієї союзницької країни? Ну і ми ж впевнені, що екс-головнокомандувач точно знає, що і куди іде нам потрібно. Велика Британія стала для України сьогодні одним з найбільш важливих союзників. Велика Британія представляє собою також британську співдружність, яка об'єднує понад 30 країн. Велика Британія – це величезний хаб, який об'єднує і долучає до допомоги України десятки інших держав по всьому світу. Позиція уряду його величності ще до початку повномасштабного вторгнення була максимально, скажімо так, антиросійською, і Велика Британія надала Україні перший великий пакет допомоги ще до 24 лютого 2022 року. Це так, скажімо так, до згадки. Нещодавно уряд його величності оголосив про новий військовий пакет допомоги Україні на суму 3 мільярди фунтів стерлінгів. Крім того, Велика Британія може Україні надавати саме ті типи озброєнь, яких ми потребуємо найбільше, зокрема крилаті ракети класу Storm Shadow Scalp, от спільного британсько-французького виробництва, якими завдаються ефективні удари в глибині території противника. Як ми знаємо, уряд його величності в особі голови Foreign Office Девіда Кемерона озвучив фактичний дозвіл українським збройним силам застосовувати ці озброєння, в тому числі на території Російської Федерації, а не тільки окупованих територій. От. Тому російська пропаганда, звичайно, шаленіє, от вона може погрожувати скільки завгодно ударами по Лондону, але ми прекрасно розуміємо, що цього ніколи не станеться. От не тільки тому, що Британія – це член НАТО, не тільки тому, що Британія має ядерну зброю, але й просто тому, що Британія – це Британія. Це країна, яка дуже жорстко і навіть жорстоко відстоює свої національні інтереси. І найголовніше, що Велика Британія – це та держава, яка завжди відповідальна перед своїми союзниками. Тобто, взявши зобов'язання, Велика Британія завжди їх дотримується. Ну, умовно кажучи, в клубі джентльменів завжди довіряють на слові. А якщо поміняється, до прикладу, уряд в Британії і лейбористи переможуть консерваторів, то чи щось зміниться для нас? Принципово нічого не зміниться. В першу чергу через те, що Велика Британія – це саме та держава, яка дотримується своїх зобов'язань, незалежно від того, хто перебуває під владі. Можливо, просто один уряд буде, скажімо так, більш ефективний в тих чи інших сферах надання допомоги, інший – менш ефективний. Але головний вектор, уряд, його величності, він давним-давно набрав. Ну і найголовніше, що грає на нашому боці – це громадська думка серед британців. Вона однозначно, і вона ніколи не мінялася під час війни, вона однозначно на нашому боці. Британці завжди висловлювалися більшості своїй, як нація, за підтримки, як найширшу підтримку України, і військову в тому числі. От. Ну і найголовніше, що його величність, король Чарльз III, завжди був надзвичайно проактивним. Монарх відіграє дуже велику роль, я би сказав так, провідну роль в британському суспільстві. Його особиста позиція, те, як його величність включився в підтримку України буквально з перших днів своєї коронації, і навіть ще до того, коли він був наслідним принцем, свідчить про те, що як моральний авторитет британської нації, він має надзвичайно потужний вплив, от, проти якого не зможе піти жоден уряд. От. І тому я абсолютно спокійний, що будь-яка зміна в британській політиці, прихід нового очільника уряду або зміна партійної приналежності, жодних змін в британській політиці стосовно підтримки України не матиме. Чи можна розглядати можливість, до прикладу, створення військово-політичного союзу, такого як там Антанта, і чи може цим займатися от новопризначений посол?
Ну, тут, власне, питання, дивіться, посол – це фігура не самостійна. От, в будь-якому випадку факт призначення людини без дипломатичного досвіду – це сильний сигнал, потужний. Тому що ми знаємо, що в дипломатичній практиці, коли йде на посаду посла не кар'єрний дипломат, а людина, скажімо так, яка раніше посідала високі посади в уряді, от, або в Збройних силах України, це чіткий сигнал особливого, скажімо так, ставлення до цієї особи з боку президента, тому що президент виконує функції представлення, він презентує державу на міжнародному рівні. От. При всьому при тому ми розуміємо, що посол – це фігура, якою вона не була там надзвичайно потужно відомою, все одно фігура, яка діє в рамках інструкції і в рамках тих повноважень, які він отримує від Міністерства закордонних справ. От. Валерій Залужний, я вважаю, що це дуже добрий вибір, який зробив Зеленський для такої країни, як Велика Британія, тому що в Британії представники воєнної еліти, вони завжди мають особливий, скажімо так, статус. От всі члени королівської родини, як ми знаємо, всі в обов'язковому порядку, навіть якщо це жінки, вони обов'язково проходять службу в Збройних силах армії Його Величності. І, зокрема, сестра, молодша сестра короля Чарльза III, принцеса Анна, вона так само служила в Збройних силах і є почесною на сьогоднішній день. Вона є почесною головою одного з підрозділів. Якщо не помиляюся, так, це ланкастерські стрілки. Вона досі очолює цей підрозділ в складі Збройних сил армії Його Величності. Тому для Залужного буде особливий клімат і особливі відносини. Оце можливості представлення України на принципово нового рівні. І найголовніше, ми знаємо, що Валерія Залужного і начальника штабу оборони Великобританії адмірала Радакіна об'єднує особиста дружба. Це дуже важливо. Важливо для нас, тому що Радакін це та людина, яка безпосередньо дотична до надання Україні видів специфічної допомоги. Його, скажімо так, вважає світова преса одним з тих, хто причетний в тому числі до розробки низки операцій, в тому числі на Чорному морі. Ну, про це я не хотів би там далі, скажімо так, розвивати цю думку. От, але ще раз повторю, ця особлива дружба, британці, якщо вони вже комусь довіряють і вони до когось ставляться як до друга, це знак надзвичайно великої симпатії. От, тому я думаю, що цей зв'язок Залужного, Радакіна і представників військової еліти Великої Британії нам стане пригоді ще не один раз. Пане Тарасе, щиро вам дякую за цікаву розмову, за вашу думку, аналітику. Я нагадаю, що Тарас Березовець був з нами на зв'язку. Путін доручив провести найближчим часом навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї, повідомляє Міністерство оборони Російської Федерації. І начебто цей захід впроваджується нібито у відповідь на провокаційні заяви та погрози із боку Заходу. Ось ця ядерна дубіна – це єдиний варіант якось погрожувати західним партнерам від РФ? І для чого вони знову ж таки проводять ці навчання? Це єдиний варіант. Інших варіантів вони не мають. Дійсно, ядерний жуп доволі серйозний, але пам'ятаємо, що пропаганду ніхто не скасовував, і своє власне населення також треба тримати у нескінченному тонусі. Росіяни обрали філософію обложеної фортеці, це їхня головна мілітарна стратегія, а тиранія може жити виключно тоді, коли до неї лояльне власне населення. Чи вибухне тактичний ядерний боєприпас під час навчання, дуже складно сказати, але напевно, що туди все рухається. Чому? Бо є рефлексія від Макрона, начебто, що можуть увести у французькі війська в Україну, і навіть є рефлексія від деяких американських політиків, що це саме може бути і в частині військ США, задекларовано до 100 тисяч. От десь і є оце протиборство інформаційно-психологічного тиску одне на одне. Ну, а чи перейдуть кінцево цю червону риску, маємо тільки набратися терплячості. Саме й хотіла запитати, чи є тут загроза для України, бо пам'ятаємо, що The New York Times та CNN повідомляли про те, що Росія була за крок до того, аби використати ядерну зброю в Україні, а саме після успішних контрнаступальних дій Сил оборони у Харківській та Херсонській областях. То що має знову ж таки статися? Якийсь успіх на полі бою з нашого боку, що вони і будуть здатні застосувати цю ядерку?
Саме так, особливо, якщо обвалиться Південний фронт. Але тут і перебільшувати не потрібно. Якщо це станеться, це, звичайно, буде дуже і дуже погано, якщо не застосовують один тактичний ядерний снаряд, у першу чергу там до такої системи, як 2С7 Піон, 203,7 мм, бо можна використовувати ядерний боєприпас, ба навіть є реактивний міномет 2С4 Тюльпан 240 мм, також може бути ядерний боєприпас. Це 2,5 кілотони. Це доволі багато, але саме такі боєприпаси розроблялися, щоб ламати бетоновані укріплення під час великого наступу, ніби як Радянський Союз мав воювати із НАТО. Для нас фундаментально нічого не зміниться. Якщо і буде створений ядерний прецедент, то на це питання будуть змушені давати відповідь в першу чергу американці. Тому що якщо відповідь не буде у воєнному сенсі, тоді щонайменше Іран задумається, а чому він не може повноцінно вдарити Ізраїль. І у світі може таке початися, що зараз просто жахливо це все обдумати. Чи рівень загрози високий? Високий. Ми неодноразово говорили про годинник судного дня, котрий переведений на 30 секунд уперед. Навіть тоді, коли кипіла Карибська ядерна криза у 1962 році, він стояв за 2 хвилини до апокаліпсису, а зараз стоїть за 1.5 хвилини. Це при тому, що тоді Хрущову нічого не загрожувало і ні про який розпад Радянського Союзу не йшлося. Путіну загрожує. Якщо він програє цю війну у класичному розумінні, його найімовірніше уб'ють свої, а Російська Федерація може стати на шлях розпаду. Чи знову ж таки в другий і, напевно, будемо крапку ставити, чи дійдуть до цієї точки? Даруйте, не візьмуся спрогнозувати. Я так розумію, що Росія шукає ще варіанти, як завадити ось таким діям та заявам від наших західних партнерів, і вони начебто готують диверсії в Європі. Пише про це Financial Times з посиланням на висновки спецслужб із 3 неназваних країн. Кажуть, що Росія бере курс на постійний конфлікт із Заходом і почала активно готувати таємні вибухи, підпали на різній інфраструктурі на європейській території. Ну, ми пам'ятаємо, що минулого тижня було декілька повідомлень про те, що чи то горів завод, чи то горіли якісь склади в Європі. Чи дійсно тут може бути рука Кремля і така їхня операція? Може. У частині спецслужби вони, направду, мають колосальний досвід і, напевно, чи не найкращий на планеті Земля. Свого часу найгеніальніша вербовка, яка коли-небудь відбувалася, це коли завербували такого собі Ентоні Бланта, який був ніким іншим, як воєнним радником Георга VI під час Другої світової війни. І він, направду, дуже продуктивно працював на тоді ще Радянський Союз. Уміють вони і вербувати найрізноманітнішими методами людей, і підкупляти. І на це грошей ніколи не шкодували. Давайте ми нагадаємо 2015 рік, так звана арабська весна, де із Сирії були велетенські потоки біженців у першу чергу у Францію, і там була ціла низка терористичних актів. Дійсно, вони можуть удатися до такого інструменту шантажу. Ну, але, направда, м'яч зараз на боці західних спецслужб, їм треба вже не просто висловлювати стурбованість, а дуже серйозно це все локалізовувати. Чи спроможні? Думаю, що спроможні. Україна прагнутиме розпочати новий контрнаступ у 2025 році. Таку думку висловив радник Байдена Джейк Саліван. І він говорить, що все-таки буде наступ росіян, але Україна зможе його відбити за допомогою цього пакету допомоги від Сполучених Штатів. І каже, що Україна буде готувати наступ на наступний рік, але за умови, якщо ця допомога буде безперервною. От як ви оцінюєте такий можливий розвиток подій? Цілком можливо, дійсно, зросло виробництво зброї у світі. Дуже такий цікавий приклад сам для себе зараз дослідив. Якщо німці виробляли до початку війни 70 тисяч снарядів на рік, то зараз підняли практично в 10 разів. Це фантастичний крок уперед. До 700 тисяч. І американські збройові великі концерни також стали на конвейер, скажімо, відновили FIM-92 «Стінгер» виробництво. Що нам треба, щоб по-справжньому перейти до контрнаступальних дій? Велика кількість ракет «Атакамс», ми безліч разів про це говорили, що саме вони покликані винищити логістику. І, звичайно, величезна кількість снарядів, а також прикриття з неба, щоб ми нарешті вирішили ту дошкульну проблему, котра називається коректовані авіаційні бомби великих калібрів. ПАП-250, 500, УПАП-1500. Можна поборотися із самим носієм Су-34. Отак у комплексі, якби ця зброя з'явилася, то я би навіть казав, що не на 2025 рік, а і в цієї погоди можна досягнути якихось
результатів. На мій погляд, для нас найсуттєвіший результат був би, якби ми вийшли на північне Поазов'я, перерізали сухопутний коридор до Криму і закріпилися в районі Молочного Лимана. Але, направду, все буде залежати від союзників. І маємо розуміти, що цілком можливо, якщо переможе Трамп, то оцей великий пакет на 61 мільярд доларів може бути останнім. І тут уже треба, щоб ініціативу перехоплювала Європа. І мені видається, що європейці помаленьку стають на той шлях. Перетворює квартали на руїни. Росія працює над новою зброєю для прориву під назвою «Дракон». Пише про це Вельт і говорить, що ця зброя є прототипом вогнеметної системи ТОС-3, кожна пускова установка якої може запустити ракети з термобаричними боєголовками великої руйнівної сили. А чи можете ви пояснити, будь ласка, що це за такий дракон і чи дійсно наскільки небезпечний? На основі ТОС-1, ТОС-2, Сонцепьок і Буратіно, в основі танк Т-72, це така собі ракета, яка має спеціальну запальну суміш, і коли цей аерозоль поширюється до якоїсь точки в атмосфері, він запалюється самостійно, і все, що там є, абсолютно вигорає, і вигорає сама атмосфера. І тоді атмосфера просідає, і чавить все, що може розчавити. Але не треба піднімати планку, що це якийсь вундервафе. Так, дійсно, начебто вони його підняли в дальність до 15 кілометрів завдання ударів, бо попередні системи – це 8-9 кілометрів, але це зброя, яка цілком винищується нашою артилерією. У тимчасово захопленому Криму українські патріоти зафіксували перекидання РСЗВ «Град», і начебто вони перекидають їх із Джанкою у Херсонську область. Це можуть її далі кудись повезти, чи все-таки для того, аби проводити якісь дії саме на цьому напрямку? Я думаю, що саме на цьому напрямку підсилують компоненту реактивної системи залпового вогню. Пам'ятаємо, що ця система працює десь до 20 кілометрів, один залп накриває у межах 4 гектарів. Якщо такі ознаки є руху саме цієї техніки, то, можливо, дійсно ця точка найближчим часом зміниться, на відміну від східного плацдарму, де вони сконцентрують великі сили. І що знову ж таки говорити про південь, знаємо, що головне управління розвідки підтвердило успішне ураження швидкісного катера росіян у Криму. Вони свої кораблі вже ховають у Новоросійськ, але катери їхні ще там перебувають. Знову ж таки, наші спецслужби їх знищують. Але росіяни почали знову ж таки будувати додаткові баржі для захисту від українських морських дронів, зокрема, бухту у Севастополі. Чи допоможуть їм ці баржі? Допоможуть, але якщо дійсно мати багато цих безпілотних систем із важкою бойовою частиною до 200 кілограмів, якби вони обчислялися нас не на десятки, а на сотні, то і баржі можна цією зброєю розносити запросто. Кажуть окупанти, пишуть, зокрема, в телеграм-каналах, що на наших морських дронах почали з'являтися авіаційні ракети повітря-повітря, і вони начебто також допомагають вражати чи то російські літаки, чи то навіть якесь інше обладнання росіян. Чи може таке бути? Теоретично може, але треба дочекатися справжньої експертної оцінки. Ми маємо приклад інтеграції ракети повітря-повітря, скажімо, у ЗРК «Бук». Але, знову ж таки, це ракета для боротьби із повітряним судном. Якщо зуміли, дійсно, це ракета десь Р-60 до 10 кілометрів завдання ударів, Р-73, якщо мені пам'ять не зраджує, десь до 40-50. Якщо в такий спосіб зуміли інтегрувати ракету, то вона може і на приціл з великої відстані взяти і будь-яке інше судно. Чи може вона, до прикладу, підпливати там до берегів, до узбережжя Криму і атакувати якісь об'єкти військові? Питання, по якій траєкторії вона буде рухатися. Чи по навісній, чи по прямій. Я все ж таки більше поки що, не маючи ще раз достовірної інформації, схильний до думки, що це пряма траєкторія. А пряма траєкторія – це у першу чергу морські судна. Німецька компанія Rheinmetall передасть Україні до кінця року експериментальні артилерійські снаряди, які летять на 100 кілометрів. 100 кілометрів для артилерії – це щось, мабуть, новеньке, щось цікаве. Що ви про це думаєте? Це щось по типу «Екскалібур»? Це щось фантастичне і неймовірне, бо найдальші відстані, на які може працювати їхня штатна артилерія, скажімо, установка «Цезар», це 32 кілометри, чи панцер-хаубіца активно-реактивним снарядом також 32 кілометри. Що маємо розуміти? Це не просто снаряд, це така собі вже невеличка ракета, бо він далі, ніж на 30 кілометрів, не може полетіти за одним імпульсом, який вийшов від енергії пороху згоряння у стволі. Значить, там є двигун. Направду, виглядає на дуже нові
новітню і на дуже серйозну розробку. Але ще питання прицілювання на таких величезних відстанях, бо контрбатарейні сучасні системи, котрі розроблені тими самими німцями, блискуча машина «Кобра», це максимум до 40 кілометрів обчислення артилерійських залпів. Але допускаю, що там і може бути GPS-навігація, а також інтеграція якихось систем, які можуть бути установлені на безпілотні, на безпілотники, і ці безпілотники вже будуть цілепокладанням. Треба дочекатися, подивитися, зрозуміти, що воно таке. Направду, щось дуже-дуже цікаве має бути. От, до речі, про безпілотники, то начебто тут також якась новітня зброя. Україна отримає від США нові дрони з вогнепальною зброєю на борту. Дрони можуть бути оснащені кулеметом калібру 5,56 мм, а також протитанковими ракетами та передовими засобами спостереження. Протитанкові ракети найімовірніше ТОУ, дуже хороша, непогана ракета, до 3 кілометрів винищить будь-яку броню. Ну а оці системи кулеметні, ну це скоріше для полювання за піхотою. Ніякої серйозної шкоди бронетехніки вона не може надати. Дійсно, восьма фізико-технічна революція, на марші дрони заходять комплексно у війну як головна ударна сила. Пане Петре, наостанок запитаю вас і про ракетні атаки окупантів. Як ми бачимо, вони, скоріше за все, до чогось масштабного готуються. То що ви скажете з приводу цього? Чи дійсно нам варто очікувати масштабного ракетного удару? Ну і знову ж таки, ми бачимо, що для обстрілів Одеси вони частіше використовують балістику. З чим це пов'язано? Ракети застосовували, застосовують і будуть застосовувати. Чому особливо б'ють по Одесі? Направду, моральний аспект. Навіть ідеологічним ніяк не можуть змиритися із тим, що, як вони це місто самі називають, Южна Пальміра, повністю українізувалася у своїй суті. Тобто це наша держава, це наша країна, і вони не можуть цього пробачити. Чи мають потенціал? Мають щонайменше 26 Ту-95 МС є готовими до застосування. Ракети Х-101, 3М14 калібр, Х-47, М2 Кінжал і інші ракети ближньо-середнього радіусу дії, такі як Х-31, 35, 59, поставили на конвеєр. 100-130 на місяць можуть виготовляти. Буде ракетна війна упритул до останнього дня. Ви кажете 26 ту, це тобто вони можуть їх за один раз використати? Ні, за один раз вони їх не застосують, а от похвилево 8-12 машин у три черги, так вони вже робили, оце може бути. Пане Петре, щиро вам дякую за вашу аналітику і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку.